Ці подарунки передали члени обласної спілки ветеранів Афганістану, студенти Тернопільського технічного університету, жителі Монастириська, Тернополя, учні Великоберезовицької школи та 15 шкіл Зборівського району. Пакунки від школярів зі Зборівщини привезла волонтерка Уляна Білик. Це дітки Панасівська школа, Зборівський район. Пекли імбирне печиво самі, три ящики маємо. Ці ящики зі шкіл, кожна школа долучилася і вони от пакували, підписувалися. Є енергетичні батончики, які робить перша школа в Зборові. Це є сухофрукти, мед і взагалі отакий енергетик просто для хлопців там. Вони роблять це самі власноручно. Проводять ярмарки в школі, дітки попередньо збирають кошти, потім купляють це все самі і самі це все роблять, формують, пакують. Цілий ящик листів, які отут знаходяться, відправили на схід діти Великоберезовицької школи. Ось, наприклад, один із листів відправила Наталя Граб, учениця 5 А-класу, і вона військовим написала: «Бажаю вам здоров'я, щастя, вигравайте війну і повертайтеся додому». А оце іграшки, які відправили військовим учні Осташівської школи, що на Зборівщині. Такі іграшки вони вирізали із дерева і власноруч розфарбовували. Їх є 8. Військові зможуть повішати їх на ялинку. Василь Когут, заступник голови обласної організації спілки ветеранів Афганістану, один з волонтерів, які 3 дні поспіль пакували подарунки на схід. Обов'язково в кожному мішку, в кожному пакеті, тому що ми сформували, це є обов'язково тушонка, рибні консерви, інші м'ясні паштети, вермішелі, помідори закручені, огірки мариновані, сало обов'язково, і, звичайно, вареники. І все це перекладали ми кожну банку, тому що це, щоб не побилось в дорозі, різними гречкою, макаронами, цукром. Доставлять подарунки волонтерка зі Зборівщини Уляна Білик, голова обласної організації спілка ветеранів Афганістану Сергій Лісовий та 2 водіїв, члени Тернопільського осередку українського козацтва Володимир Хохолик і Сергій Ліп'янін. Дорога на схід триватиме щонайменше добу. Зважаючи на погоду, ми бачимо, що погода трошки нас підвела, але ми бачимо так, що ситуація у нас виходить так, що вже свята у нас на носі і ми повинні вже солдатам доставити ті подарунки під Миколай. Ми фактично два водія, які будемо їхати, тому що дорога важка. Тобто я думаю, що ми це зробимо, ми неодноразово, це вже фактично наша 40-та поїздка. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, новини.